Добрий вечір. Ефір телеканалу АТР продовжує наша програма. Я її ведуча Альвіна Сидбулаєва. Цей блок ми присвячимо саме благодійним справам. І перед тим, як розпочати нашу програму, пропоную подивитися матеріал нашої колеги Олени Царенко. Це 17-річна кримчанка Севіль. Під час фотосесії посміхається і не думає про хворобу. Про недугу нагадує ніжка, одна коротша за іншу на 5 сантиметрів. Юна кримська татарка мріє стати дизайнеркою і моделлю. Це її друга професійна фотосесія. У Київській школі-студії Севіль подарували фотосесію та готують професійне портфоліо для дівчини, щоб здійснити її мрію та допомогти родині. А модель для меня это как хобби, это увлечение, которое мне очень нравится, от которого я получаю удовольствие. Именно портфолио у меня еще не было, и вот эти позы обычные такие, это для меня что-то новенькое. Самое главное, чтобы она поверила в себя. Для модели это самое главное. Сегодня мы сделаем для нее фотографии, и обязательно покажем эти фотографии, это портфолио нашим партнерам в модельных агентствах. У Севиль будет все замечательно, очень хорошее портфолио, красивые фотографии. У 10-річному віці Севіль в інституті раку поставили діагноз остеогенна саркома лівої стегнової кістки. Пережила 14 блоків хіміотерапії. У 2014-му дівчинці одній з перших встановили перший онкоендопротез. Зараз Севіль виросла та потребує заміни протезу. Медики кажуть, різниця між здоровою ніжкою з ендопротезом більше 5 сантиметрів. Це повністю руйнує її хребет і може призвести до ампутації ноги. Проте ані мати, ані дівчина не здається хворобі. Нужно было собрать 1,5 миллиона гривен. На сегодняшний день мы собрали 600 тысяч гривен і остаток 900. Мати Севіль у Криму, не має постійної роботи. Єдиний дохід родини – пенсія 80-річної бабусі та самої Севіль з інвалідності. Тож гроші на лікування для Севіль збирають усім світом. Допомогти дівчині вирішила українська дизайнерка Марина Козаченко. Відтепер Севіль Абдувалієва стане обличчям дитячої лінії одягу модельєра, колекція одягу якої була на показах в Нью-Йорку, США та Італії. Спеціально для Севіль Марина Козаченко запустить у продаж серію дитячого одягу. Частину грошей перерахують на операцію. И для Севиль это будет старт, сделать начало профессионального портфолио. Будем развивать ее как фотомодель и договариваться с брендами, чтобы не только она была нашим лицом, чтобы она была профессиональной моделью и чтобы она могла этим зарабатывать, потому что мечты должны сбываться. Вартість розумної кістки ендопротезу з титану – 1,5 мільйони гривень. Ці протези не забезпечуються державною програмою. Аби допомогти родині, Українська біржа благодійності створила проект «Вперше піднятись на вершину». Туди надсилали кошти на протезування дівчини можуть усі небайдужі. Мати Севіль вдячна за допомогу донечці, а ще усім, хто допомагає здійснити дитячу мрію Севіль. Ей очень нравится сниматься, и я думаю, что она пойдет дальше. До слез приятно, что столько много людей поддерживают и помогают нам. Смотря со стороны, как работает дочка, я вижу счастье в ее глазах и какое удовольствие она от этого получает. Другою домівкою для її родини став Київський центр онкохворих дітей «Дача». Севіль з її мамою тут були одним із перших пацієнтів. І саме тут, 8 років тому, зібрали 45 тисяч євро на перший протез для Севіль. Тому вірять, знову зможуть допомогти. Про Севіль кажуть, вона сильна духом, змогла здолати рак і тепер не здається. І гості нашої програми саме Севіль, мама Севіль, Земфіра Ханум і українська дизайнер Марина Козаченко. Добрий вечір, вітаємо вас. Вечір. Як сталося, як познайомилися? Нас познайомила Олена Царенко, тому що ми раніше робили благодійний проєкт для кардіоцентру дитячого. І вона нас завжди підтримує зі своєї сторони журналісткою. І вона нас познайомила і запропонувала допомогти зробити якийсь проєкт для того, щоб допомогти для Севіль. Севіль, як ви так відразу сказали, так, ми будемо, чи думали, переживали, як це було?
Я сразу согласилась. Не знаю, мне очень понравилось предложение. И я перед встречей безумно переживала. Когда встретила Марину, мне было так как-то тепло на душе. Мне так понравилась она. Безумно приятный человек. И приятно с ней работать. Розкажи, як проходила фотосесія, що відчували, як це було? Необычно, непривычно было. И я была в шикарных платье Марины. Мне безумно понравилось. Я давно не одевала платье, я редко одеваю платье. И это было так непривычно. И столько эмоций после фотосессии было, это не передать просто. Що для вас означає, Земфіра Ханум, прийняти участь в цьому проєкті, фотосесії? Що ваша донька прийняла участь? Ну, я, конечно, очень счастлива, что Марина поможет нам, и очень счастлива была познакомиться с ней. Что для меня проект этот? Ну, во-первых, будущее моего ребенка. Раз она хочет выбрать этот путь модели, и если будет возможность, нам предоставит такую возможность, то пусть идет, пусть попробует. Я не вижу тут ничего такого. А скільки часу тривала фотосесія? Це багато часу, скільки одягу приміряла? Было 2 платья и 1 костюм, да, вот, и 1 костюм. Фотосессия была часа 3, но время так пролетело быстро, я даже не заметила. Марина, а ви вирішили підтримати Севіль, так? Чи це, чому саме ви вирішили підтримати? Що саме вас так тронуло, аби допомогти дівчині? Мені Олена розказала, що вона кримчанка Севіль, і я дуже люблю Крим. І коли я була студенткою, я кожне літо їздила на стажування на 1 місяць до Севастополю. І я дуже люблю Крим, і я просто не могла не сказати ні, добре, давайте будемо щось придумаємо, зробимо трошки зробимо якісь мрії, щоб здійснювалися, хоча б спочатку від фотосесії, а далі будемо старатися, щоб ця була робота недаром і все-таки здійснити саму головну мрію, це щоб Севіль знайти кошти, щоб ми могли зібрати їх і змінити її ендопротез. Скільки коштує? Це буде операція, що це буде? Будет заменен модуль растущий, и этот модуль стоит 1,5 миллиона гривен. Сейчас на сегодняшний день собрали 600, осталось 900. Хто вам допомагає? Є чи фонди? Мы обращались к многим фондам в Крыму, но они нам отказали, так как у них российские лицензии, как правильно сказать? Вони працюють за російським законодавцем, і це порушує, щоб вам продовжити лікування далі, так? Да. А здесь нам на данное время помогает фонд «Запорока», вот, которая устроила марафон, обращается ко многим со многими людьми. Ко многим людям, да, выставляет нас на сайты, в Фейсбуке, UBB, международный сбор. Они очень много нам помогают. То бишь со сбором денег занимаются именно они. І зараз у нас на телефонному зв'язку керівник з комунікації благодійного фонду «Запорука» Ірина Сахно. Доброго дня. Вітаємо вас, пане Ірина. Скажіть, будь ласка, чому саме ви стали співпрацювати з Севіль? Які є проєкти, які пов'язані саме з кримчанкою? Севіль наша дівчинка. Ми працюємо з Севіль, допомагаємо Севіль вже дуже давно. Перший раз, коли Севіль до нас потрапила, їй було 8-9 років. Це було 9 років тому, і ми допомагали нашій Севіль викарабкатися з хвороби і перемогти рак. Вона
одна з перших дітей, яким поставили ендопротез в Україні, тому що до цього, на жаль, це була частіше за все ампутація кінцівок у дітей. На прикладі Севіль наші лікарі ризикнули. Тоді це був такий ендопротез, практично його можна назвати таким, що його виплавили ледь не в цеху. Пізніше його замінили на ендопротез, який був закуплений за державною програмою. І ще пізніше їй поставили ендопротез ростучий. Протягом всього цього періоду Запорука підтримувала свою дитину, тому що вона звернулася до нас, коли потрапила вперше. Вона була нашою дівчинкою, яка жила на дачі. Дача – це такий центр для онкохворих дітей, який теж є одним з наших проєктів. Там діти можуть під час лікування жити безкоштовно разом з родинами. Тому це було навіть не питання, ми наважились, тому що ми не кидаємо своїх дітей, ми їх супроводжуємо протягом років. Тому і взялися за збір і цього разу, тому що ситуація насправді була досить критичною, і вона є досить критичною через такі з об'єктивних причин, через політичну ситуацію, яка у нас склалася з окупацією Криму, ми трохи затрималися з заміною цього ендопротезу. І дитина зараз під ризиком того, що їй можуть ампутувати ногу. І ми терміново вирішили збирати ці кошти, тому що час він не чекає. Це хвороба, яку вона перемогла, дуже серйозна, і нам би дуже не хотілося, щоб це закінчилося ампутацією. Тому що Севіль пережила дуже багато, а переможець, вона боєць, і ми навіть не хочемо розглядати той момент, що вона може зараз залишитися без ноги. А такий ризик є, тому що ендопротез, який був поставлений 8 років тому, він вже своє відпрацював, він витягнув ногу настільки, наскільки в нього були можливості його фізичні. І зараз потрібен інший. Тому дуже ми дякуємо, хотіли принагідно. Ми дуже хочемо подякувати, по-перше, вашому каналу, тому що кожен раз, коли про Севіль розповідають журналісти, вони звертаються до аудиторії, до людей, які приходять до нас, які допомагають Севіль. Це прості люди, я хочу сказати, що завжди наших дітей рятували саме прості люди. І саме такими маленькими внесками. Вартість цього ендопротезу – це близько 46 тисяч євро. Це 1 мільйон 474 тисячі гривень. Зрозуміло. Пане Ірина, так. А в якому напрямку ви працюєте? Ви лише з дітьми чи є дорослі? Хто вас, може, з артистів підтримує, з відомих людей? Є такі люди? Звісно. Фонд «Запорука» – це фонд з 10-річною історією. Ми один з найстаріших фондів в Україні. Ну і, відповідно, ми маємо свою репутацію, ми маємо друзів, ми маємо дуже багато проєктів. Але допомагаємо ми лише дітям. Ми допомагаємо лише дітям до 18 років, від нуля, грубо кажучи. І це 3 відділення таких великих національних центрів, дитячі відділення. Це відділення Національного інституту раку, це відділення Інституту нейрохірургії імені Рамаданова в Києві. І там не лише онкологічні захворювання, це такі важкі неврологічні захворювання. І це гематологія Західноукраїнського спеціалізованого дитячого центру, де ми в минулому році ми зробили, в основному ми допомагаємо дітям медикаментами. От за минулий рік така сума допомоги склала, наприклад, 7,5 мільйонів. За 10 років ми допомогли на 53 мільйона гривень. І це все за цими копійками, за цими мільйонами стоять люди, прості люди, які допомагають нам, які по 20-100 тисяч гривень кидають на фонд для того, щоб врятувати дітей. У нас є, звісно, свої амбасадори, це наші друзі, які розповідають про фонд, які допомагають фонду своїм теж авторитетом. І я думаю, що вони ніколи про це не шкодують.
ми можемо пишатися своєю репутацією. Ну, наприклад, от Севіль у цій кампанії, яку ми розгорнули, підтримали дуже багато ваших відомих земляків. Це і Ахтем Сейтаблаєв, і Таміла Ташева, і Рустем Скибін. Це духовний лідер мусульман Саїд Ісмагілов, це Лінур Іслямов. Це такі відомі публічні люди, бізнесмени, як, наприклад, Андрій Оністратов. Зараз у Львові у нас за 3 тижні відбудеться такий велопробіг. Це теж наш щорічний захід, який ініціює такий відомий співак, як Арсен Мірзоян. Завжди нас підтримують зірки. У таких акціях у нас є акція «Благодійність замість сувенірів», де ми випускаємо благодійні музичні диски. І така відома наша з вами землячка, як Джамала, наприклад, теж дарувала свою пісню до такого благодійного диску. І ці диски, наприклад, вони дають змогу нам зібрати бюджет на нашу психологічну службу, яка працює в відділеннях і займається з родинами, тому що це надзвичайно важливо. Наприклад, Козак Систем, дуже багато зірок наших співаків, відомих груп, таких як, наприклад, Пікардійська терція. У цьому році нас підтримав Славко Вакарчук. Він дозволив нам, подарував нам свою пісню «Життя починається знову», яка стала нашим слоганом, нашим девізом наших проєктів з переможцями, з дітьми, які перемогли рак, і з дітьми, які живуть на дачі, де життя починається знову, можна сказати. Це багато людей, які нам довіряють, і ми дуже вдячні, тому що кожен з них це є нашим амбасадором, кожен з них залучає людей, які також стають нашими друзями. Дуже дякуємо вам, пані Ірина. Дякуємо за підтримку, за те, що підтримуєте Севіль, і аби допомогти і фінансово, і морально, і психологічно. Дякуємо вам за роботу. Дякуємо вам. Так, дякую. Ось так, пані Ірина розказала, як все розпочиналося, так, 8 років тому. Як ви дізналися, як боролися саме? Ну, изначально я стала замечать, что Севиль хромает. Ну, вот. Потом отвела ее к травматологу, сделали снимок. И что-то им там не понравилось, они нас отправили в Симферополь. Вот. В Симферополе они очень долго разглядывали этот снимок, собрали консилиум и сказали: мамочка, собирайся в Киев. Вот. Так мы попали в Киев. І 8 років боролися, так? Нет, лечение шло около года, 14 химиотерапии, 4 операции прошли в общем. Было очень тяжело. Потом обследование, и первый эндопротез, он стоял украинский, и нужно было его не таким путем, как сейчас, вот его ножку подтягивают как бы механическим путем. И поэтому доктора решили лучше поставить вот этот немецкий и не мучить ребенка. Изначально хотели, ребенок была очень маленькая, тонкие косточки, и хотели просто ампутировать. Но благодаря нашим украинским эндопротезистам они тщательно все это просмотрели, просчитали и сделали нам этот эндопротез украинский. Потом мы поменяли со временем уже на немецкий. Пане Маріна, а ви коли можна буде побачити роботу, яку вже була, яку показала в сюжеті, коли це ми можемо побачити, може там ЗМІ ще, може буде альбоми, якісь там проєкти? Ми будемо робити наші брендові каталоги, де буде Севіль на обкладинці від каталогу. Також ми будемо робити нашу рекламу в журналах. Ми всі надамо потім Севіль. Ну, не буду зараз говорити, в яких саме, але це буде декілька журналів. І так само на популярних сайтах теж буде. Зараз ще ми домовляємося з онлайн-магазинами, де будемо продавати там речі наші.
які вони будуть з благодійною ціллю, де 50% буде йти на збір коштів для Севіль. І це дуже популярні сайти, онлайн-магазини, де більше 8 мільйонів їхніх живих підписчиків, як можна сказати, як вони говорять, це хто реально зареєструвався, буде в них так само пряма розсилка абсолютно всім. Потім з часом будемо на білбордах використовувати. І по можливості, якщо Севіль буде частіше в Києві, будемо робити якісь фотосесії в Києві. Або, можливо, домовлятися так само з брендами. Будемо домовлятися, щоб вона могла вже заробляти свої гроші, була обличчям інших брендів і розвивати свою професійну модель, кар'єру фотомоделі. Чому саме фотомоделі захотіла стати? Як це було? Как каждая любая девочка, я люблю фотографироваться, мне это очень нравится. Не с самого детства, где-то с лет 12 я поняла, что вот мне нравится это. И почему бы и нет? Який процес тебе більше подобається в фотосесіях? Мне нравится то, что я, как можно сказать, рекламирую одежду. Это все так красиво. И не знаю даже, как объяснить. У тебе шикарний волос, шикарні очі, такі яркі. Спасибо. Знаєте, Севіль, хоч вона не професійна модель, але вона настільки витримано 3 години фотосесії, а вона ні одного разу не сказала щось там, що вона втомилася, чи їй потрібно перепочити. Вона, напевно, навіть водички не пила за 3 години. Єдине, коли ми вже повернулися по вулиці, скільки ходили дуже довго, і повернулися, і вона вже зняла туфлі, оділа свої кросівки і така сказала «фуф». Тоді я зрозуміла, що їй було дуже тяжко, але вона настільки себе дуже так вела професійно, не показуючи ні втому, нічого. Дуже було видно, що вона робить те, що дуже любить. Ось так. А чи були інші якісь фотосесії? Зверталися ви до якісь там агенції? Щось таке було взагалі? Были до этого еще профессиональные фотосессии, но я даже не знаю того художника и не знаю его имени, фамилии. Севилька наверняка знает, но я Не помню, честно. того Иры. Это давно было было? сейчас. Осенью вроде Нет, бы. уже нет, не осенью, в июне прошлого года. Як часто буваєте в Києві? Тому що Марина сказала, що потрібно, щоб ви їздили так з Криму сюди, наскільки це важко саме жити, скажімо так, на 2 місяці, так, і в Сімферополі, і в Києві. Изначально мы приезжаем, первым делом мы приезжаем это на обследование, что нам доктор скажет на консультацию. А другое это, опять же, сбор денег. Это в основном мы сейчас собираем деньги, потому что этот процесс очень сложный и очень долгий. Скільки, ми знаємо там, скільки потрібно ще набрати, але скільки часу потрібно, аби зібрати? Тому що там, мабуть, є якісь критерії по часу, так? Этот протез мы должны были еще поменять 4 года назад. Поэтому получается, что одна ножка короче на 5 сантиметров. И, в общем, его давно уже нужно было бы поменять. Чем быстрее, тем лучше. І проводяться якісь акції тут на материковій частині України? Чи якісь, може, заходи? Таких нічого немає? Нету нічого такого. Чи є люди, які підтримують вас, крім фонду? Помогают в основном родственники, это не так. А в Криму чим займаєтесь? Тому що ми мало знаємо інформацію саме про вас, так? Взагалі родина чим займається? В Крыму у меня пожилая мама, которой 81 год, которая нуждается тоже в лечении. Практически не ходит. Больная сестра у меня еще есть.
за которой я и за мамой, и за сестрой смотрю, и еще мы с Севилью успеваем еще сюда ездить. Вот. Бывает возможность заработать, я зарабатываю обязательно. Это несмотря на время суток, там, на погоду и все, я стараюсь какую-то копейку принести в дом, потому что то, что пенсия, что у мамы, что у Севили минимальная у нас, и этих денег вообще не хватает. Ну, то бишь на еду там, и мы стараемся прожить на бабушкину пенсию, а нашу пенсию мы откладываем на случай приезда в Крым, там, ну и так далее. Ездить, да? Да. Марина, а у вас, я коли читала про вашу інформацію про вашу діяльність, там були виключно діти, так? Севіль стала таким виключенням в вашому проєкті. Так? Я просто дуже масштабно не займаюся благодійними заходами і проєктами. У мене Севіль – це третій проєкт. Перший проєкт – це дітки з дитячих будинків з діагнозом ДЦП. І ці дітки, вони малювали малюнки, і ми переносили ці принти на футболки і так само збирали кошти на їхні потреби для дитячого будинку. Або також старалися возити там на покази, або ще кудись діток, які можуть виходити, тому що це такий тяжкий діагноз по можливості. Ми вивозили це в Харківській області, дитячий будинок. Наступне – це постійно, вже 1,5-2 роки, ми займаємося тільки для кардіоцентру. Збирали всі наші фешн-покази, дитячі, дорослі покази були. Ми робили заходи, і нам допомагали також зірки, брали участь і від цього збирали кошти і купували обладнання для кардіоцентру, для дитячого відділення. І зараз у мене теж така трошки ситуація зі здоров'ям моєї дитини. Я трошки призупинила так активну діяльність, і зараз вже трошки все краще, і ми починаємо знову відновлювати. Кардіоцентр у нас постійно буде під патронатством, вони нашим. Ми невеликі там дуже суми, але ми стараємося теж, і Олег Скрипка, він робив, і рок-бал благодійний, і бал в Інтерконтиненталі. Ми теж там старалися брати участь і з футболками, і з партнерів приводили, щоб теж вони підтримували, максимально якось так трошки зібрати кошти. І зараз це Севіль. У мене спочатку вони були як проекти, а потім, коли для кардіоцентру ми почали допомагати, я вже заснувала свій благодійний фонд. Це українські креативні діти, тому що спочатку ми робили це, дітки малювали, і ми переносили це все на футболочки. Ми в кардіоцентрі і фешн-покази устроювали. Дітки, які знаходились на реабілітації або на обстеженні, вони такі були дуже щасливі, так і все подобався оцей весь процес, макіяж, зачіски, дефіле їх начало, різні такі акції. І також будемо Севіль, вона є теж, що ми допомагаємо тільки діткам, вона поки входить в наш критерій до 18, але я не думаю, що для нас в майбутньому, що це будуть там діти і дорослі. Ми вже будемо дивитися по ситуації, кому допомагати. І це нема таким, що в мене цей фонд, як фонди великі живуть, це більше як просто, щоб люди краще довіряли, хто не знає, хто перший, тому що коли благодійний фонд, то можеш відкрито показувати, хто надсилає кошти, куди ти витрачаєш ці кошти. Воно абсолютно, кожен може просто зайти в інтернет, ввести фонд, зайти, і там абсолютно повністю показується, куди уходить кожна гривня. І з-за цього зробили фонд, щоб не було там якісь обговорень, що ми там робимо якийсь проект, там футболки, і там забираємо кошти собі, а щоб всі бачили, куди йдуть кошти. А проєкт пов'язаний з Севіль ще буде, так? Це ж будуть футболки, так? Так, ми зараз якраз розроблюємо, вже віддали на пошив футболки. Там розробили теж принти, вони будуть такі модні, стильні. І ці футболки ми домовляємося якраз з онлайн-магазинами, дуже такими популярними, дуже з великими об'ємами продажів. І так само в себе
будемо продавати серед наших сайтів. Також мої колекції дитячого одягу вони продаються в Лос-Анджелесі, в Америці. Частину теж будемо домовлятися, щоб продавалися, і від цього 50% від прибутку всі будуть кошти передані для Севіль. Старатися як можемо. І звертатись до наших партнерів, брендів, щоб теж підтримали. Розкажіть, з ким ще співпрацюєте? Чи немає взагалі якісь там організації? Як в Криму сприяли до цієї справи? Да? Як сусіди? Чи тільки родичі допомагають? Только родичи, и все. Больше никого. Ну и пару друзей. Но это по возможности у них тоже. То есть таких богатых, знаменитых у нас друзей нету. Але вас тут в Києві підтримували і за допомогою марафон проводився, так, в Києві? Да. У нас пропоную подивитися матеріал наших журналістів, які підготували. Їхала на київський марафон з Криму. Мати розповідає, ліва нога доньки коротша на 5 сантиметрів за праву. У 2010 році Севіль пережила рак, остеосаркому. Лікарі врятували вражену пухлиною ногу від ампутації. Тепер потрібно знову встановлювати новий ендопротез вартістю понад 1,5 мільйона гривень. Щоб допомогти зібрати гроші, кримці бігтимуть марафон заради хворої дівчинки. Мы встретили очень много людей, которые за меня бегут, которые переживают за меня, которые собирают мне деньги. Безумно приятно, и даже до слез. Это сердечко мое, это жизнь моя. Я без нее никак. Предстоит еще одна операция, такая же сложная и такая же дорогая. И хочу поблагодарить всех участников за то, что они не безразличны. Заради Севіль бігла команда з 4 кримчан. Серед тих, хто підтримав хвору дівчинку на біговій доріжці – кераміст Рустем Скибін та муфтій Саїд Ісмагілов. Вони переконують, взяли участь у марафоні через бажання допомогти родині Севіль зібрати гроші на дороговартісну операцію. Я не мог відмовитись через те, що я повинен робити добрі справи. Я повинен допомагати мусульманам. Он должен поддержать этого человека. Я считаю, что поддержка и моральная, и материальная, она очень необходима и придает сил. У Києві на 8-му міжнародному марафоні взяли участь понад 11 тисяч бігунів з 52 країн світу. Атлети з Кенії вибороли призові місця. Сегодня самый масштабный марафон, который был в нашей стране. Сегодня более 11 тысяч участников бегут. 3800 – это количество полумарафонцев. Сегодня очень много болельщиков, сегодня очень много детей, которые участвуют в забеге. Цель проведения этого мероприятия – это формирование беговой культуры в нашей стране. Участь у змаганні коштує 500 гривень. Це благодійний внесок. Також для Севілі збирає гроші Українська біржа благодійності. На сьогодні залишається зібрати 1 200 000 гривень. Ось такий матеріал. Давайте згадаємо, як цей марафон проводився, з ким ви познайомилися тоді? Мы познакомились с Рустемом Скибиным. Он и по сей день нам помогает, и очень много помог. Как Исмагилов? Саїд Ісмагілов. Саид Исмагилов. Я очень сильно, очень от души благодарна им, потому что они очень сильно нас поддержали. Анифия Курсиетова. У нее тоже свой фонд. Кримська родина, вона Кримська родина. Да, очень приятно тоже, и обещала тоже помочь. Вот. Многие дети, победители, бывшие больные, наши онкобольные дети бежали за Севиль, и блогеры всевозможные. Кто там еще был? Семьи, тоже бывшие онкобольные. Що відчували ви, коли побачили цей марафон великий, багато людей? Вы знаете, это было такое волнение, что даже немножко страшно, если честно.
не знаю, ну до слез. Было очень приятно. Это поддержка. Было очень приятно, и чувствовалась вот эта вот аура вот, положительная, такая вот добрая, здоровая. И мне на то время казалось, что все эти 11 тысяч бегут именно за Севиль. И все ее поддерживают. Мне казалось, что ну, мы были очень счастливы. Было очень-очень приятно и неожиданно, если честно, что столько много хороших людей, которые понимают и отзываются, которым я безумно благодарна. А зараз не перемикайтеся, і ми повернемося через декілька хвилин. Атер телеканалы evlerinizde umut sedası gibi яңгырай. Biz bugün sizмен beraber bütün dünyaga halkımızın sesini bildiremiz. Keliniz Атер телеканалына yazılıp kol tutayıq. Birlik, beraberlikte maqsadımızga erişeyik. І ми повертаємося до студії. Пані Маріна, ви створили дитячий клуб, так, у вас є? Розкажіть, будь ласка, про цей клуб. Хто може прийняти участь в цьому клубі, а хто ці діти? В нашому клубі можуть UBF Kids Club. В нашому клубі можуть приймати абсолютно всі діти, які мають вже участь в якихось проєктах або мають освіту, можуть і не мати освіти. Ми їх навчаємо. З 1 вересня ми відкриваємо наше модельне агентство, де будемо професійно навчати дітей. Це дітки від 3 до 14 років, і також буде потім і доросла, старші, 14+. І в нас дітки абсолютно будь-хто може взяти участь в показі. Ми робимо там різні проекти, фешн-покази дитячі. Перед цим діткам надаємо декілька таких уроків, настанов. Вони тренуються, як позувати, як ходити, куди дивитися, коли камери, скільки потрібно там постояти, щоб їх зафіксували. І знаєте, от після дітки, коли приходять, ніколи не брали участь в показі, і тут відразу їх впускають в зал, де дуже багато глядачів і відразу дуже багато камер. Вони там спочатку бояться, дехто втікає, або дехто стоїть, і там старші дітки беруть за ручку, вони вже проходять, повертаються. І коли там 2 рази візьмуть участь в цьому показі, дитина взагалі інша, вона інше по-другому спілкується. Спочатку вона така закрита, потім відкривається. І дуже багато потім батьків дякують, тому що діти в себе вдома, в школі, вони краще починають там спілкуватися, не бояться. Це їм якась впевненість, тому що тут дуже багато людей дивляться відразу, а ще канали, коли інтерв'ю в них беруть, в них взагалі просто такі відкриваються якісь емоції, і вони всі впевнені, вони всі зірки, вони професійні моделі. Коли ми брали участь в Нью-Йорку з показом, я показувала свою дитячу колекцію кутюрну, і моя донька теж вона бере участь, їй 3 рочки 10 місяців, вона бере участь в показах. Одна дівчинка старша, їй там 5 років, не захотіла, боялася виходити. Вона така бере її за руку, пішли, вона на англійській спілкується, трошки там знає, і вона така, візьми, і вони пішли, почали дефіле робити. Я потім, коли вийшла, знаєте, от як в цих фільмах дивишся, там в Нью-Йорку стільки камер, стільки фотографів, що насправді людей було, напевно, менше в залі, чим просто камер. Ти дивишся і ти не розумієш, що робити, куди йти. І вони собі впевнені пішли, і відкривається впевненість і все. Також ми їх розвиваємо, робимо фотопроекти, де друкуємо в журналах, каталогах. Також деякі дітки в нас є стаття на сайті, Vogue. Буде також проєкт зараз з Viva
Ну, про нього трошки пізніше, поки він на підготовці. Це буде наш конкурс UBF Kids Top Model. Це міжнародний конкурс, де діти з інших країн, з Австралії зареєструвалися, Мінськ, з Париж, з Нью-Йорку, Лос-Анджелес є. Ще деякі країни, зараз не згадаю, які приїдуть до нас теж на конкурс. І він буде такий дуже масштабний, міжнародний. Тобто діти становляться такими більш упевненими в собі, так? Так, найбільше це розвивається, тому що у нас наші викладачі, вони не тільки там дефіле там розказати, вони ще дають їм якусь акторську майстерність, щоб вони гарно себе поводили. Тому що бути гарним – це одне, а встати, попозувати перед камерою, показати свою частину – це взагалі інше. І коли дитина, вона ще маленька, вже це вміє себе показати, вона просто буде ходити і вже цим привертати до себе увагу і бути популярним. Те, що кожен там якось хоче в майбутньому звернути на себе увагу, досягти якогось. І коли ти вже популярний і ти чимось займаєшся якоюсь своєю справою, вона в тебе буде краще йти, тому що ти популярний, впевнений в собі і впевнено йдеш до своєї мети. Сівіль, у тебе теж була фотосесія. Як змінилося твоє життя до фотосесії, якою ти була, і вже після фотосесії? Як себе стало відчувати? Более увереннее. Я после фотосессии так уверенно шла по городу. Это просто не передать. И я прям, когда уверенно в себе человек, на него обращают внимание. И я это почувствовала на себе, то, что я вела себя уверенно, и я видела на себе взгляды. То, что могли повернуться, посмотреть на меня. Вот. И, конечно, я стала более уверенной в себе. І дуже багато камер зараз, і фотографують тебе, і спілкуються, інтерв'ю беруть. Що відчуваєш собі? Ти вже, так скажімо, трошки подорослішала, чи яке відчуття у тебе? Я очень стеснительна вообще в жизни, и мне тяжело знакомиться с людьми и тоже общаться с ними. Сейчас я более стала увереннее, мне легче стало как-то находить контакт с новыми людьми і знаходити друзів. І у нас залишилося буквально декілька хвилин. А що ви хотіли сказати, тому що нас дивляться як на материковій частині України, а також і в Криму. Слово вам, Тінічка. Я хочу поблагодарить всех людей, которые нам помогают, принимают участие во всех забегах. В частности, я хочу поблагодарить Марину Казаченко, фонд «Запорука», Саиду Исмагилову, Рустему Скибину, Анифе Курсиетовой. Без них мы просто... Я не знаю уже, что было. Это настолько приятные люди, и настолько мы с ними, могу ли я так говорить, породнились. Вот. Но для меня они, во всяком случае, родные, для нас, Севили. И огромная благодарность тех, кто присылает немного, но денег на нашу копилку, но с такими теплыми словами, что и пожеланиями, что когда я их читаю, просто за душу все берет, и настолько это искренне, тепло. Всем, я хочу всех поблагодарить, всем огромное спасибо. Сівіль, про що ти мрієш? Стать моделью. Я безумно люблю ходить на каблуках. Хочу, чтобы у меня было много-много каблуков, туфель, лабутенов. Это просто такая мечта моя. Я очень люблю каблуки. Хотя некоторые девочки любят кроссовки, а я наоборот. Может, потому что у меня нету такого. Вот. Модель — это такая мечта. И обычной такой жизни, чтобы я была... Чтобы забыть прошлое. І все. Вам слово, пані Маріна. Перше, що я обіцяю зі своєї сторони тобі подарувати лабутени, як тільки ти зможеш ходити. Це в першу чергу. В другу чергу я хотіла би
просити підтримати кожного. І там, наприклад, завтра не випити чашку кави і просто 10 гривень, і нас там є 40 з чим-то мільйонів в нашій країні, є просто 10 гривень скинути і допомогти зібрати кошти для Севіль. Не бути байдужими. Ну, якби без кави одної чашки ми можемо обійтися, попити водички можна, наприклад. А просто допомогти. І це дуже легко, це дуже просто зробити. Є, звичайно, дуже багато є там різних проєктів в нашій країні, де де потрібно допомагати іншим. Ну, це просто взяти і допомогти Севіль, для того, щоб вона просто чувствувала себе повноцінною. Вона вже пережила, поборола страшну хворобу. Зараз в неї інші проблеми, і тим більше далі можуть ще більше, тому що в неї може бути сколіоз, і це буде набагато гірше. І просто не бути байдужними і допомогти, і підтримати всіх, хто може, як можуть. Дуже дякуємо. Дякуємо, що ви прийшли. Дякую, пане Маріна, що ви підтримуєте нашу Севіль, кримчанку, яка потребує допомоги. Дякуємо, що прийшли. А вам, дай Бог, щоб найближчим часом всі ми разом зібрали гроші, аби життя Севіль змінилося на найкраще. Дякуємо, що прийшли. Спасибо. Залишайтеся на телеканалі АТR.